Максиме, і от зараз ми бачимо якраз кадри, ну, нормандських урочистостей, ми скажемо, це вже не Нормандія, це вже Париж, конкретно ці кадри, але три дні дуже активні, інтенсивні і насичені у Франції. Приїхали, здається, ну просто всі, хто міг. Наскільки я пам'ятаю, Макрон збирався ще й Путіна кликати, але врешті-решт це не відбулося після низки таких дискусій між союзниками. Це одна із точок, де відбувається от багато зустрічей. Наприклад, із Байденом Зеленський аж двічі за червень зустрінеться. Один раз у Франції, інший раз в Італії під час великої сімки G7 зустрічей. Що для нас означають, приносять і дають ці зустрічі на поточний момент? Цей візит і перемовини із, ну або бодай такі зустрічі на полях координації із Байденом і з Макроном. Дійсно, не кожного тижня і не кожного місяця спроможні президенти там іноземних держав зустрічатися із американським лідером, точно так само, як Україна. Ну, якщо пригадати, до початку повномасштабного вторгнення одиниці разів зустрічалися із американськими президентами. Тому такий щільний графік, який ми маємо зараз, є, вочевидь, на користь Україні, тому що з завантаженістю американського лідера, особливо в умовах виборчої кампанії, необхідності збирати там в Каліфорнії гроші на виборчу кампанію і переконувати американців голосувати за нього, знайти цей час і ще раз розповісти про потреби, про запити з українського боку є надзвичайно важливою можливістю. З іншого боку, питання, чи готові нас чути і готові чути те, що Україна лобіює зараз для отримання стійкого миру в Україні. Тут є великі запитання, тому що, знову ж таки, виборча кампанія Байдена забирає чимало сил і, що найважливіше, інтересу американського президента. І я, знаєте, вже неодноразово казав, що той час, коли в українців на думці часів Яр і Харківщина, у Байдена Лос-Анджелес і Сан-Франциско, і тоді, коли в Україні під загрозою життя десятків мільйонів людей, у Байдена під загрозою десятки мільйонів доларів, які він хоче в найближчі тижні зібрати для того, аби виграти ці вибори. Тому пріоритети діаметрально протилежні. Втім, це не виключає необхідності говорити про важливі теми для нас. А для нас важливими темами є військова підтримка, підтримка фінансова, посилення навчання і пришвидшення навчання українських пілотів на винищувачах. Для нас принципово важливим є питання двосторонньої безпекової угоди, про яку, вочевидь, будуть говорити також на цих зустрічах. І, скоріше за все, найближчим часом буде підписана подібна угода. Тому тем, мабуть, більше є, аніж можливостей зустрічей провести із Байденом. Тому український президент користується цією нагодою, буде просувати українські інтереси. Пане Максиме, тут багато символічного взагалі зараз у подіях, в самих урочистостях. Мабуть, саме так політтехнологи і хочуть сконструювати їх і, звісно, проводять прямі паралелі між союзниками, які 80 років тому, я маю на увазі державами-союзниками, які тоді виступали єдиним фронтом проти нацизму і відкрили цей додатковий європейський фронт у війні, і керманичами нині країн. І от американський президент, він, ну, мабуть, ця промова могла би бути якоюсь дуже етапною, дуже програмною, та, яку б коли-небудь будуть цитувати, як, не знаю, чи цитують фултонську промову Черчилля. Але поки, от цікаво, що він формулює питання, питання важливі, питання хвилюють, а відповіді, здається, ну, здаються такою рутиною політичною. Чи таке питання, тепер питання стоїть перед нами. Чи зробимо ми належне в годину випробувань, каже у своїй промові Байден. І от коли далі він говорить, ми вистоїмо разом, відповідь так, може бути тільки так. Оця відповідь, ну, вона здається менш певною, ніж питання, яке він формулює. Американська позиція прямо зараз, як наскільки міцною виглядає для вас, наскільки правильно розподіляє Байден ну, свої ризики для стратегії світу майбутньої. А мені видається, що президентство Байдена чотирьохрічне, воно продемонструвало, що міжнародна політика
не найсильніша його сторона, м'яко кажучи, в політичному контексті. І це, до речі, те, на чому дуже активно заграють зараз республіканці, і кожен промах, кожна не надто впевнена дія президента Байдена перетворюється на удари з боку республіканців, які вони вдало конвертують у політичні бонуси, адже знають, що на кону в них не лише президентське крісло, але і результати виборів до палати представників повним складом і до Сенату. Тому Байден намагається бути дуже обережним у своїх висловлюваннях з приводу там міжнародних загроз, які існують, зокрема з приводу можливого вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. От заява, яку він напередодні зробив про небажання натовізації України, вона для мене є свідченням того, що він все ж таки відходить від будь-яких намірів демонструвати тут таку сильну позицію, демонструвати здатність реагувати на виклики. І він хотів би закритися у зручних для себе комфортних темах, які дійсно конструюють його політтехнологи. Тому є гучні заяви нібито про єдність союзників і про потребу дати відсіч ворогам, але конкретних кроків, які б могли наблизити ці тези, поки що ми не спостерігаємо. Угу. І, ну, чесно кажучи, там зараз говорять про можливість виділення чергового там траншу на 250, по-моєму, мільйонів доларів з боку Сполучених Штатів, ну не це не ті об'єми і не те наповнення цих пакетів, яке могло би продемонструвати, що американці зараз, ну, є незрівнянними з іншими країнами. І насправді на фоні Байдена заяви Макрона із виділенням Україні в перспективі літаків-винищувачів, навчання українських пілотів, підготовки українських військових виглядають набагато сильнішими і потужнішими з політичної точки зору. Пане Максиме, а от те, що з'являється оця теза Байдена про ненатовізацію, і навздогін Путін, зустрічаючись із керівниками інформагенції, він теж зі свого боку, ну, ніби повторює щось схоже іншими словами про те, що Росія зацікавлена у нейтральному статусі України. Це випадковий збіг? Я не думаю, що це випадковий збіг. Вочевидь, є певна кореляція між цими заявами і позиціями, і те, що говорять там американські президенти, вочевидь, є глибоко продуманою риторикою, яка має надсилати сигнал і до навіть там ворогів. Ми розуміємо, що там саміт миру, який відбудеться вже наступного тижня, є безперечно важливим елементом в спробі принаймні почати процес завершення цієї війни. Втім, як бачимо, є заяви і не лише там з боку Америки, але й з європейських гравців, які паралельно із проведенням саміту миру зараз подейкують про можливість восени проведення подібного саміту, але в Саудівській Аравії, і за участі вже Росії, і за участі Китаю. Тобто все ж таки бачимо, що досі Захід намагається знайти ось це вікно можливостей співпраці з Російською Федерацією, спроби вийти з глухого дипломатичного кута, і досі залишається ось ця нестримна віра в те, що російський народ і російський режим, вони глибоко десь в душі є дуже демократичними, просто потрібно знайти цю демократію десь дуже, яка далеко сховалася, не розуміючи, що в Росії її ніколи з роду віку не було, вони ще просто не змогли відчути, що таке демократія, починаючи з того, як на болотах збудували цю країну, і закінчуючи часами Радянського Союзу і пострадянської Росії путінської. Тому спробує там домовитися чи знайти в них якесь людське обличчя, вони завершаться в чергове поразкою, і, на жаль, світу потрібно набагато більше часу для того, аби зрозуміти, що з Росією можна говорити лише мовою сили, і лише перемігши їх на полі бою, можна досягнути реального миру. Пане Максиме, ну, але нам не можна зупинятися, ми то боремося за свою державу, за своїх людей, за свою територію, за свій суверенітет, і тому докладаємо всіх зусиль. Всіх зусиль докладає український президент, і його висловлювання от останнього часу, мабуть, багато хто може потрактувати навіть як доволі емоційні, і навіть ті висловлювання, які стосувалися і Байдена особисто. Тобто, коли він говорив про певні паузи затягування з американського боку, він згадував Байдена. Скажіть, будь ласка, от зараз дві зустрічі з Байденом будуть, будуть якісь контакти, ну, будуть перемовини.
Це впливає емоційно? От, ну, Америка може ображатися, Байден особисто може ображатися на спроби українського тиску, ну, такого невпинного, тому що нам це потрібно, нам ніде подітися, ми не можемо робити інакше. Ви знаєте, мені видається, що Байден може по-різному сприймати там заяви з боку українських посадовців, в тому числі президента, але для нас це вимушений крок. Для нас це, знаєте, такий перехід до силової дипломатії, тоді, коли інші аргументи не працюють. В одному з інтерв'ю міністр закордонних справ Кулеба заявив, що ми там намагалися протягом тривалого часу говорити по-дружньому, переконувати, знаходити аргументи, вдаватися до ціннісних якихось наративів. Але вони, на жаль, не працюють. Світ сприймає війну в Україні як, знаєте, реаліті-шоу, яке можна виключити в будь-який момент і перемикнутися на щось більш приємне, більш цікаве. І реальність, в якій ми живемо і живуть там жителі західних демократій, вони принципово різні. Тому от позицію українського президента, українських чиновників можна зрозуміти. З іншого боку, ну, перепрошую, якщо головний, так би мовити, поліцейський світу, який завжди був за цінності, який був завжди за можливість впливати на глобальні рішення і закінчувати війни, не сприймає аргументів абсолютно об'єктивних, очевидно, що ми будемо діяти так. Тому я сумніваюся, що це якось на їхні особистісні відносини вплине, тому що немає як таких особистісних відносин. Це відносини двох лідерів держав, які чітко відстоюють свої цілі. Так само, як Сполучені Штати, так і Україна. Тому тут виходити варто з раціональності заяв і не сприймати їх як особисті нападки. Це радше і заяви в сторону американських конгресменів кожного разу, і це висловлювання в сторону представників овального кабінету, які радять президенту Байдену. Тому, власне, бачимо, що змінюється риторика, і мені здається, що вона особливо може бути ефективною в періоду цієї передвиборчої кампанії, коли Байден так чи інакше змушений реагувати на гострі заяви як зсередини країни, як, наприклад, Трампа, який каже, що бомбив би там Москву, який був президентом, так само і на позицію української держави, яка відстоює свої інтереси. Ну, цікаво, що республіканці то цим користуються, вони то заявляють уже в Конгресі, що ми не голосували за заборону використання американського озброєння. Це Саліван і Білий Дім ввели таку заборону. Так, так, власне, в цьому і мета зараз республіканців, як я говорив раніше, в тому, щоб будь-які неточності, будь-які обмеження, які робили Сполучені Штати на чолі з Байденом в контексті України, використовувати їх як удар по позиціям того ж Білого Дому і демонстрації того, що вони не зробили все можливе задля того, аби припинити цю війну. До речі, ще один наратив, який зараз запускається, в тому, що коли парламент проголосував американський за так званий ленд-ліз, у Байдена були всі можливості для того, аби надати Україні ті види озброєння і в той часовий проміжок, які дозволили б тримати зараз лінію фронту точно не на правобережній, скажімо, частині Херсонщини, а просунутись набагато далі. Тому частина раціональності в цих заявах безперечно є, але від того, що республіканці зараз підіймають ставки і говорять про радикальніші речі в контексті підтримки України, це, що найважливіше, переводить дискусію в іншу площину і вимушують Байдена в тому числі реагувати в спосіб, як він реагує, з тим, аби дозволяти Україні використовувати американську зброю, хоч обмежено, але по території Російської Федерації. Пане Максиме, от я зараз змалюю ситуацію і кілька різних факторів, але вони об'єднуються в систему. Байден, безперечно, зараз націлений на вибори, думає про те, як зміцнити позицію, навіть не свою, позицію своєї партії. Я думаю, це в першу чергу хвилює його, тому що партійна спадкоємність і партійна позиція дуже важлива для Сполучених Штатів. Тобто, звісно, він буде більше думати про зустріч у Каліфорнії і збір грошей для передвиборчої кампанії, ніж про якісь інші проблеми. Тим більше проблеми, ну, віддалених частин світу. З іншого боку, є от поступове, ну, не знаю, просування
кажуть про можливу ескалацію. От Держдеп боявся ескалації, так буквально там не два тижні тому, якщо подивитися на їхні навіть офіційні повідомлення, речники, коли виступали, і ще не було офіційного рішення про дозвіл використання американської зброї по російській території. Тепер же Держдеп уже от з інтервалом там о два тижні в офіційних звітах каже, що це не викликатиме ескалацію. Але є, наприклад, заяви Путіна, де він говорить про те, що натовські експерти і інструктори військові на українській території будуть вважатися військовими цілями і будуть вважатися агресією НАТО. Що, не він, але заступник міністра закордонних справ про українські атаки на загоризонтні РЛС каже, що це буде викликати відповідь на адресу Америки, зокрема. Заява про те, що Росія у відповідь на постачання Заходом зброї, зокрема постачанням Америки, розмістить свою далекосяжну зброю в дражливих місцях для західного світу, там, де удари можуть бути дошкульними. Як Америка на це все реагуватиме? От зараз це вже така доволі відкрита позиція. Це декларування реальної загрози, Америка буде озброюватися і щось робити превентивно? Чи це, знову ж таки, не знаю, підштовхування до якихось переговорів, вишукування собі вигідних позицій, Росія намагається? А Америка чи буде здатна на це реагувати тоді, коли Байден все ж таки думає більше не про це, а про гроші на вибори? Я думаю, що Росія безперечно намагається скористатися цим періодом вразливим в політичному циклі американському, коли не до неї, не до якихось зовнішніх чинників, а саме внутрішні питання є ключовою темою таких обговорень. Але я би сказав, що за період повномасштабного вторгнення позиція світу по відношенню до Росії, зокрема Сполучених Штатів, радикально змінилася. Пригадаємо, в 2021 році зустрічався Байден із Путіним в Швейцарії, де вони сиділи в білих сорочках за столом, ділилися своїми відчуттями з приводу червоних ліній, і Путін насправді виглядав тим лідером, який може завдати нищівного удару по будь-якій країні світу і може змінити розклад сил. Та? Тобто Росія була гегемоном міжнародної політики, яка могла впливати на порядок денний не лише своєї країни і регіону, але й світу. Але сьогодні Росія перетворилась на країну, яка за безцінь продає газ до Китаю. Росія перетворилась на країну, яка вимолює в Китаю того ж можливості отримання товарів подвійного призначення, коли там з тостера можна виколупати якийсь напівпровідник чи чіп і вставити його в ракету. І Росія перетворилася на країну, по якій постійно прилітають українські дрони, і не тільки дрони, руйнуючи їхню інфраструктуру. Відповідно, змінилося ставлення не лише українців до росіян, але й в принципі західних демократів, в тому числі Сполучених Штатів. Тому, пане Максиме, але водночас українських... от західні демократії демонструють Росії, що вони як мінімум хочуть і намагаються тримати спільний фронт, демонструють єдність у Нормандії, так? А Росія у відповідь демонструє згадку про Карибську кризу, коли каже, що для навчань відправить там низку кораблів, в тому числі і великий підводний човен, який потенційно може нести ядерну зброю, наприклад, ядерні ракети. Ми знаємо, що для цього і будувалися ще в Радянському Союзі підводні човни. І це все буде біля Куби. Тобто дуже пряме нагадування. Я би сказав, що така риторика не є новою, але попередні рази, коли з'являлися загострення, скажімо, в Кремлі, дуже чітко, неофіційно, але тим не менше, американські відставні там генерали, посадовці, колишні керівники там Держдепу і подібні люди, які дуже часто виконують ось цю непублічну дипломатичну роботу, продемонстрували Росії свої плани у разі, якщо Росія вдаватиметься до подібних ескалаційних заходів. Тоді мова йшла про Чорноморський флот, що його просто знищать і не буде в Росії можливості демонструвати свою потужність. Як пам'ятаємо, вся ядерна
лихоманка з боку Росії, вона тоді пропала. Зараз ми бачимо подібне нагадування своїх можливостей росіянам, це їхні мрії, це спроба продемонструвати, що ядерна країна не може програти. Але в той же момент ми вже почули від міністра оборони Польщі, почули від інших посадовців про те, що у разі, якщо Росія вдарить тактичну ядерну зброю чи демонструватиме подальші ескалаційні наміри, а не ядерною зброєю, у відповідь американці і союзники знищать позиції Росії в Україні і в прикордонні. Тому ось ці відповіді, вони є доволі чіткими, вони є радикальнішими, ніж були раніше. І мені видається, що в Кремлі це прекрасно розуміють. Більше того, Путін не самогубець же. Це людина, яка дуже себе любить, яка намагається вижити будь-якою ціною. І він розуміє, що початок ядерної кризи, ядерної війни призведе до непоправних для нього результатів, тому що це вже перестає бути питанням Росії, України, це перестає бути питанням регіону, це питання глобального ядерного стримування і недопущення ядерної війни у більш промислових, так би мовити, масштабах. Тому я схильний вірити, що світова дипломатія так чи інакше знайде вихід із цієї ситуації і вже демонструє якісь певні нариси того, як це може відбуватися. І що гравці порядку вищого, ніж Росія, мається на увазі Сполучені Штати і Китай, вони все ж таки поки здатні домовлятися про те, аби не допускати подібного розвитку подій. А от всі ці погрози, вони позитивно сприймаються Китаєм, якщо ви вже на цей рівень вивели оцінку? Ні, безперечно, не позитивно. Ми знаємо, що Китай неодноразово заявляв про недопустимість використання ядерної зброї. І, вочевидь, це одна із точок напруги між Китаєм і Росією зараз. Втім, ми бачимо, що росіяни демонструють, що ми от не настільки лінійні, коли там Китай дає якісь публічні сигнали, і ми їх відразу виконуємо. Але я впевнений, що їх розуміють. І в умовах, коли на кону стоїть питання виживання взагалі Росії як такої, і бажання, бодай, якось зафіксувати лінію фронту на свою користь в Україні, і на противагу питання там використання ядерної зброї, я думаю, що для Путіна значно ціннішим було би збереження позиції зараз в Україні, аніж втрати відносин із Китайською Народною Республікою і ще більшої ізоляції в дружбі з Іраном і Північною Кореєю. Тому тут ці сигнали також є доволі, мені здається, чіткими, і що найголовніше, їх чують. Публічна риторика це одне, але те, що ті перемовини, які відбуваються за зачиненими дверима, і останній візит там Путіна до Піднебесної, я думаю, що і питання ядерного незастосування були однією з тем, і Китай має чіткі запевнення, що таких кроків не буде з боку Російської Федерації. Дякую дуже, пане Максиме, за сьогоднішню розмову. Максим Джигун на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».